Вікторія Германенко – кохана дружина та матір двох діток. Сину Владиславу 16 років, він спортсмен і майбутній студент. А молодшій донечці Вероніці незабаром виповниться 5 років. Вона позитивна, активна і обожнює прогулянки з родиною. Коли почали звертатися, коли почали бачити, що має там тримати добре голову, має сісти, вчасно це все не сталося. І тоді вже, коли почали зверталися і до цього, на всього казали лікарі, що вроді ще маленька, народилася недоношена, що має бути все добре. Добре не сталося. Після чисельних відвідувань лікарі на 7-му місяці Вероніці встановили діагноз – ДЦП. Коли Вероніці поставили діагноз, наш лікар, невролог головний, сказав таку фразу мені: «У вас дитина інвалід. Не витрачайте гроші, нікуди не їздять. Краще зробіть для своєї дитини – це відкрити рахунок в банку, чи поставте банку вдома і відкладайте гроші. Все, що ви для неї можете зробити». Тоді я вийшла з нього з кабінету і я собі пообіцяла, що я цього не зроблю ніколи. Вікторія вирішила не занепадати духом, навпаки, поставила перед собою ціль – змінити ставлення людей до родин, де виховуються діти з інвалідністю, особливо з діагнозом ДЦП. Жінка переконана, спроби ховати немовлят від суспільства руйнують жіноче щастя і дитинство малечі. Батькам необхідно шукати підтримку і нові можливості самореалізації. З Віронічкою я вже отримала другу освіту, педагогічну, тому що розумію, що до тої професії я вже не вернуся, а вже освоюю іншу професію. Зараз вже отримала диплом педагогічний, далі хочу ще закінчити психолога. Хочу бути дитячим психологом, корекційним психологом, мені це дуже подобається. Близько 7 місяців на рік Вікторія із донькою їздять на реабілітації. І навіть коли вони повертаються, у рідний Хмельницький заняття не припиняються. Кожного дня Вероніці необхідно щонайменше 2 години різноманітних вправ для підтримки організму в тонусі. Та матір каже, воно того варте, бо кожен, навіть маленький успіх доньки – неймовірне щастя. Це пасивна гімнастика обов'язково, а потім активна, це і присідання, і ми віджимаємося, і прес так само, і планку там треба нам тримати, наклони, випади, дуже багато. Мами особливих дітей сприймають світ інакше. Буває, там дітки, мами, батьки там кажуть, з здоровими дітками: «Боже, я там стомилася, там моя дитина бігає туди, вона неслухняна, вона там розкидає іграшки». І коли про це ти тільки мрієш, що хай би вона розкидала ці іграшки, хай би вона кудись бігла, хай би вона десь якусь шкоду би зробила. Свою історію Вікторія Германенко розповіла в рамках премії «Мама року Хмельниччини-2020». Голосування за номінанток триватиме до 30 червня. Оксана Медведєва, Ігор Павлюк. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.